І в умовах, коли Росія стрімко нарощує військову присутність на кордонах з Україною, погляди світу прикуті до реакції США. Утім, американська преса дізналася, частина команди президента Байдена пропонує пригальмувати із новими санкціями проти Росії. З'ясувати спершу, чи не погіршать вони і без того непросту ситуацію на Донбасі. На що саме зважають політики, розкаже із Вашингтона Дмитро Анопченко. Здавалося, нові антиросійські санкції були невідворотніми. Ще минулого тижня американський Радбез завершив огляд того, що в офіційних паперах назвали зловмисні дії Росії. Йдеться і про хакерську атаку проти компанії SolarWinds, і про втручання у вибори. Склали і перелік дій у відповідь, серед яких були і чергові санкції, і масштабна висилка з Америки російських дипломатів. Але цей план не затвердили і досі. Оскільки адміністрація тепер вивчає, як нові санкції ситуацію на Донбасі можуть змінити, з'ясувала зі своїх джерел у Білому домі телекомпанія CNN. У близькому оточенні Байдена згода щодо цього була повна, адміністрація вже була готова завдати і економічний, і навіть кіберудар. Але частина команди президента, подивившись зараз на війська, які Москва стягує до українських кордонів, порадила пригальмувати. Не діяти, поки розвідка та аналітики Радбезу не дадуть чіткої відповіді, чи можуть нові санкції спровокувати різке погіршення ситуації на сході України. Це шантаж, на який не можна піддаватися, стверджує одна частина оточення чинного президента. Поспіх лише завадить, оскільки ніхто не знає, на що здатна загнана в кут Росія. Якщо спалахнуть воєнні дії, всі зусилля стабілізувати український Донбас будуть перекреслені. Пропаде робота, яку ми роками проводили, намагається переконати інша частина команди. За внутрішніми розмовами, сам держсекретар слухає і тих, і поки не готовий схилитися до якоїсь однієї позиції. Мовляв, надто ризиковано, якщо внаслідок помилки перемовини, які без того останнім часом загальмували, будуть відкинуті на руки до гарячої фази. Всі ці аргументи і змушують Вашингтон поки притримати нові санкційні списки. Хтось розцінює це як обережність, хтось як нерішучість, але мотив у будь-якому разі чіткий. І це не є бажання зберегти хороші відносини з Кремлем. Радше схильність оточення Байдена, і ми з вами і надалі це побачимо, не перетворюватися на колективного Трампа, не ухвалювати на емоціях рішень, про які можуть потім пошкодувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».